Доброго ранку, дякую, колеги, за привітання. Вас також зі святом. А зараз новини. Вінницький авіаційний завод ВІАЗ планують продати на аукціоні через борги. За даними економічної правди, станом на травень підприємство заборгувало державі 4,5 мільйони гривень. Загалом державний концерн «Укроборонпром» хоче продати з причин заборгованості 9 підприємств. У Вінниці демонтували погруддя комуністичному діячу Петру Запорожцю, яке було розташовано біля будівлі прозорого офісу на Замості. Погруддя діяча російського революційного руху зняли з постаменту та вивезли комунальники. Про це повідомив депутат Вінницької обласної ради Володимир Барцось. За його словами, на черзі і пам'ятник Горькому, який розташований в Центральному парку культури і відпочинку. Літній табір для дітей з інвалідністю та їхні батьки провели у центрі «Гармонія». Триватиме він 5 днів. Організували табір вдруге. Головна мета – зробити дітей самостійними, а батьків навчити розслаблятися та приділяти час собі. Розрахований табір на 12 учасників. Нині в ньому перебуває 8 дітей. Більше дивіться далі. Як готувати сніданки, користуватися хатнім приладдям, пересуватися містом без сторонньої допомоги – вчать дітей з інвалідністю у таборі, який відкрили у центрі реабілітації «Гармонія». У нас є такі локації – це театр для діток, вони грають казку і кожна дитинка може себе відчути різним персонажем. І кожна дитинка може щось додати, щось внести в казку, ну і придумати, і вони всі разом можуть придумати окрему казку із тих казок, які вони вже знають. І придумати свою казку, в якій вони можуть жити, які вони можуть, ну, в цей момент якби знаходяться. Потім у нас ще є ранкова зарядка, веселі старти, різні шоу-програми. 8 дітей віком до 14 років стали відвідувачами табору. Найбільше, кажуть діти, їм подобається заняття з лікувальної фізкультури та квести. В цьому таборі вперше. Ми тут розвлікаємось, танцюємо. Коли ми перший день вступили в цей табір, ми робили оці роги, які ми лазили на голові, і украшали квітками. Аплікації, малювання, різні екскурсії. Зранку в нас зарядка, танці. А тоді у нас граємо ми казку, а тоді ми займаємося там або роги робимо, або вчора у нас були змагання, ми бігали. Доглядати за дітьми організаторам допомагають волонтери. Ми проходили тут практику 2 неділі, ну, ми мали роботу із більш старшими людьми. Ми також з ними проводили різні тренінги, а тут більш цікавіше, тому що неординарна обстановка і кожен по-своєму якось висловлюється і хоче, щоб ти біля нього був. Ну, і це насамперед тобі приємно і хочеться допомагати саме цим діткам. Разом із дітьми у таборі відпочивають і їхні батьки. Для них розробили спеціальну програму. Ми в тому році брали, минулому, і в цьому беремо участь. І так само, як в минулому році, програми для батьків і для дітей окремі. Програму сформували дуже розумно. Тому що «Гармонія» дає можливість мамам взяти участь в певних заходах чи міроприємствах, яких ми в повсякденному житті не можемо взяти участь. Інклюзивний табір п'ятиденний у центрі «Гармонія». Його проводять вдруге. Участь у ньому безкоштовна. Наступного тижня стартує серія тренінгів та занять для підлітків. Руслана Ткачук, Вадим Наумчак, новини ЮА Вінниця. Міське комунальне підприємство «Вінниця Зеленбуд» планує придбати 4 макети будівель міста, щоб додати їх у парк «Міні-Вінниця». Тендер опублікували в державних закупівлях «Прозоро». У технічних вимогах вказано, що макети мають бути копіями
Спруту у Вінниці. Це ізуїтський монастир, головний корпус психіатричної лікарні імені Ющенка, храм Усипальниця Миколи Пирогова. Медалі повинні витримувати температуру від мінус 20 до плюс 35 за Цельсієм. Придатиме для експозиції на вулиці. Від підрядника вимагають трирічну гарантію на виготовлені ним макети. За всі фігури Вінниця Зеленбуд заплатить 710 тисяч гривень. Але переможе на аукціоні та фігура, що запропонує найменшу ціну. За умовами закупівлі макет потрібно поставити в Центральний парк протягом 30 днів з моменту підписання угоди, але не пізніше 15 серпня. І про погоду. Сьогодні у Вінниці 20 градусів тепла, в день 23 дощитиме. Наразі у мене все. Наступний випуск новин дивіться, як завжди, о 8:00.